Про стан ринку праці на Тернопільщині, співпрацю з роботодавцями і легалізацію трудових відносин йшлося сьогодні за круглим столом в Тернопільському обласному центрі зайнятості. Докладніше в матеріалі Лариси Миргородської. Один із пріоритетів в роботі обласної служби зайнятості – надання адресних соціальних послуг роботодавцям, добір працівників з урахуванням особливостей виробництва, в тому числі із застосуванням психодіагностичних методик, проведення ярмарків вакансій, спільне забезпечення громадських та інших тимчасових робіт, професійна підготовка кадрів за замовленням. З початку року вдалося працевлаштувати майже 9650 осіб. Я в центр зайнятості звернулася перший раз. Я є по спеціальності менеджмент з інноваційної діяльності, але мені на праці зайнятості запропонували роботу менеджера з реклами. Мені показали, де я можу витягнути інформацію собі, роздрукувала собі візиточку і до них можу передзвонити і звернутися на рахунок роботи. Роботодавці мають можливість отримати певні інвестиції у свій розвиток від служби зайнятості. З них правом на отримання компенсації витрат у розмірі єдиного соціального внеску з початку року вже скористалося 140 осіб. Вони працевлаштували на новостворені робочі місця майже 190 безробітних. Сприяють у службі зайнятості демобілізованим учасникам АТО і вимушеним переселенцям, акцентувала під час засідання круглого столу заступник директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Для цього налагоджують співпрацю з органами державної влади і місцевого самоврядування, громадськими організаціями, волонтерами. З квітня 2014 року в пошуках роботи до нас звернулись 531 вимушено переміщених громадянин. За сприянням служби зайнятості працевлаштовано 229 переселенців, 36 проходили професійне навчання і 45 були зайняті на тимчасових роботах. Зараз в пошуку роботи нас перебуває на обліку ще 30 вимушених переселенців. Починаючи з березня минулого року, за сприянням працевлаштування до нас звернулося майже 1100 демобілізованих учасників АТО. 187 працевлаштували, 63 з них отримали одноразову допомогу для відкриття власної справи, 28 повернулися на військову службу за контрактом, 73 проходили професійне навчання і сьогодні в пошуках роботи нас перебуває на обліку 761 демобілізований військовослужбовець. Ми надіємося на подальшу співпрацю з роботодавцями, про те, що вони все ж таки будуть шукати можливості для працевлаштування безробітних, особливо з числа демобілізованих зони захисників вітчизни. Одна із форм співпраці обласної служби зайнятості з роботодавцями – стажування на підприємстві. Вони проходять стажування, контролюють і центр зайнятості, і ми контролюємо їхнє стажування, і після цього ми їх працевлаштовуємо. За допомогою центру зайнятості ми працевлаштували за ці два роки 22 особи. Як зазначали учасники круглого столу, ці активні заходи сприяють розвитку легального ринку праці. З червня 2016-го за порушення трудового законодавства передбачені нововведення щодо фінансових санкцій. Тепер роботодавець, який ризикне працювати у неправовому полі, змушений буде сплатити значний штраф. Найбільше покарання – це на роботодавця, який здійснив фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення на роботу на неповний робочий час в разі фактичного виконання роботи повний час установлений на підприємстві та виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного соціального внеску. Це 30 мінімальних заробітних плат, це 43 500 гривень на даний момент.